Життя – це серпантинна дорога, ти ніколи не знаєш, що там за рогом. Про трагічні життєві повороти ми поговоримо сьогодні у службі порятунку. Добрий вечір. Дивіться сьогодні у програмі «Найстрашніша звістка у житті». Він висить. Це дитяча кімната, там три великих портрети дітей. Поза дуже дивно. Пізніше слідство з'ясує смерть чоловіка Лариси Бабич – нещасний випадок. У мене немає ніяких сумнівів стосовно того, що версії про збочення – це якісь інсинуації, і не більше того. Слідство, яке йде неправильною дорогою, чи дружина і друзі, які не знали таємниць покійного? Вона думала, коханий втомився після 16-годинного переїзду і спокійно спить удома, а він у цей час уже висів у зашморгу. Про це Ларисі Бабич повідомили побратими її Ярослава, який працював юристом у полку «Азов». Як зазначає слідство, чоловік помер від асфіксії в результаті задоволення своїх специфічних сексуальних потреб. Хоча і дружина, і колеги переконують, така версія не витримує жодної критики. Перше вони зустрілися поглядами на святкуванні Різдва у 2000-му. Ярослав Бабич тоді працював юристом у військовому гарнізоні. Жінка розповідає, 2 роки залицянь від вихованого та розумного хлопця не змогли залишити її серце байдужим. Вони побралися, у щасливого подружжя народилося 3 дітей. Біда, розповідає Лариса, обходила їх родину стороною. Аж до літа минулого року, коли й сталося незворотнє. Смерть чоловіка, як переконує на жінка, вельми відчутним для неї присмаком насилля. 24 липня, згадує Лариса, Ярослав разом з побратимами з полку «Азов», якому останні роки працював юристом, повертався з тренувань в українських Карпатах. Дорогою себто востаннє, коли, каже, чула рідний голос, чоловік сказав їй, що надто втомився і мріє лише про відпочинок. 24-го вночі, ну там в 12-й ночі з Карпати приїхав додому, його підвезли колеги до самого під'їзду рівно о 12-й ночі. Він забрав свої речі і піднявся, ну пішов до під'їзду, піднявся до квартири. От. Він мені ще обіцяв, коли я приїду додому, я тебе наберу. Тобто ми за 2 години з ним спілкувалися. Людина була втомлена трошки, бо дійсно 16-годинний переїзд по 30-градусній жарі – це складновато. Він мені не передзвонив. Зранку я почала його набирати. Ну, думаю, можливо, він дійсно втомлений, бо він говорив, що ми такі втомлені. Думаю, можливо, він відпочине і мене набере згодом. Я в 12-й набрала. І головне, що виклики йдуть, але трубку ніхто не бере. Лариса продовжує, добре знає вишкіл чоловіка, переконує, він людина обов'язкова. Відтак тривале мовчання Ярослава вже по півдні наступного дня сприйняла із відчутним хвилюванням. І мені треба було розрахуватись за харчування дітей, тобто ми вже майже їхали додому. Він каже, я тобі перекину кошти, десь після 2-ї години. Я набираю його в 3-й, 4-й, але я вже потім почала через кожні півгодини набирати. Виклики йдуть, слухавку ніхто не бере. Я вже зрозуміла, що щось не те, тому що це не в стилі Ярослава. Він дуже серйозно до цього ставиться. Я почала дзвонювати його колег. Він ніде не з'являвся, хоча у них мали бути збори десь о 3-й годині. Ну, 4-та, його ніхто не бачив, слухавку не бере. Ввечері я вже дуже серйозно почала хвилюватися. Лариса розповіла, у проміжках між дзвінками чоловіку по допомогу спочатку зверталася до правоохоронців. Коли почула відмову, почала телефонувати друзям із проханнями, аби ті зламали двері та навідали Ярослава. Говорить, спершу думала, що від втоми йому просто могло стати зле. Майстер по замках, продовжує Лариса, до їх будинку приїхав вже глибокої ночі. За кілька хвилин вона дізнається шокуючу новину про його смерть, яка, каже, стане ще й надто вражаючою та навіть, говорить, неймовірною через обставини, які її спричинили. І коли один із бійців полку «Азов» зайшов в квартиру, то він каже, там біда. Він пройшовся, там в залі все нормально, далі, каже, там біда, він висить. Це дитяча кімната, там 3 великих портрети дітей, поза дуже дивна, він майже на колінах, руки зажаті в кулаки, така широка вірьовка, вузол спереду, голова назад відкинута, розумієте, і вона неплотно прилягає, розумієте, сама вірьовка, вузол тут. Дуже важко таким чином перекрити кисень. Я дивлюся, 2 слідчих переглядаються, отак, знаєте, а вони кажуть, як ви, що це таке? А я чесно, я не знала, я не могла зрозуміти, що купа вузлів, розумієте, там накручена лебідка,
А потім біта ззаду на цій шведській стінці біта. Це, ну, ще біта з Майдану в Ярослава причеплена. І щось цікаво, різні кольори вірьовок. Розумієте, що мене це так вразило? Така, в общем, біта на одній вірьовці прикручена, до лебідки там інша вірьовка, висить він на третій вірьовці, розумієте? Тобто оце мене дуже вразило, тому що я не могла зрозуміти, що це за конструкція. Я кажу, як він, що це таке? Ну, я бачу, вибачте, голого чоловіка. Втім, усі деталі сама вона бачила лише на фото, коли наступного дня прилетіла до Києва. Говорить, довго не могла збагнути, чому тіло чоловіка знаходиться у такому стані. Звідки в їх оселі взялися мотузки, нав'язані навколо шиї Ярослава, і напівпорожня пляшка пива, поруч якого її чоловік, наполягає Лариса, зроду не вживав. Та головне, чого й досі не може зрозуміти, куди могли подітися копійчані прикраси, котрі, втім, її чоловік з доброї волі, каже, ніколи б із себе не зняв. Лариса наполягає, їх забрав той, хто інсценував самого Ярослава, бо серед переліку вилучених правоохоронцями речей цих прикрас не було. Не знайшлися, говорить вони й тепер. Це срібні прикраси, ціни в них ніякої, розумієте? Тобто це срібний перстень, срібний ланцюжок і срібна ця цепочка. Тобто, ланцюжок і кулон. Я зрозуміла, думаю, що це як пограбування, ні. Я думаю, це мене дуже здивувало. І обручки ще не було. До нього вони дуже багато значили. Це був ті символи, вкладалися, певно, якесь. Це вони були символами його світогляду, його переконань, його системи координат, в якій він жив. І тому те, що їх десь немає, уявити, що він їх зняв, десь поклав, десь там викинув чи ще щось, я просто теж це не можу уявити. Це значить, що хтось їх забрав чомусь. Це прикраси, які носилися таким чином, що їх можна зняти тільки з людини, коли вона вже не може чинити опору. Нині Лариса згадує про свої перші відчуття, вже тепер переконалася у їх справедливості. Її від самого початку усували від розслідування справи, яку місцеві поліцейські 26 липня минулого року відкрили за статтею «Навмисне вбивство». Лариса розповідає, разом із друзями вона поїхала до місцевого моргу. Там, говорить, дізналася, що чоловік, з яким прожила останні 13 років, є збочинцем. Вже їду до патологоанатома, і вона мене з порога так зустрічає, що ви тут їздите по поводу свого извращенця. Ви знаєте, я взагалі не зрозуміла, я думала, що це не до мене. Кажу, вибачте, кажу, я бабич, ви мене з кимось попутали, а я вам аком. Що ви їздите? Ви що, не знали, що ваш муж извращенець? До чого це все? І я зрозуміла взагалі, що інкримінують моєму чоловікові. Тобто йому інкримінують збочення, і якби з необережності він загинув. У главку Нацполіції Київщини нам розповіли, Ярослав Бабич, котрий останні роки життя присвятив Азову, полку, який увійшов до складу МВС і воював на сході в найбуремніших точках, був знайдений повішеним у власній оселі, двері якої були зачинені на ключ зсередини. І жодних, наполягають, ознак присутності сторонніх у квартирі оперативниками знайдено не було. Та зважаючи на фігуру Бабича, рід його діяльності, справу за фактом смерті понад півроку, говорять, дійсно розслідували за частиною першою статті 115. Під час огляду слідчо-оперативною групою в квартирі був замок закритий зсередини квартири. В квартирі були закриті, квартира розташована на 9-му поверсі, всі вікна були зачинені, одне було відкрите на провітрювання, але там була москітна сітка, і що унеможливлювало сторонніх осіб, які проникнення сторонніх осіб. До того ж була обстежена стіна на питання того, чи були застосовані якісь альпіністські спорядження. Це теж виключили, не було такого. Купили такий же самий замок, робили слідчі експерименти. Ставили замок, ставили ключ і намагалися відкрити зовні квартиру, теж не вийшло. Тобто це ще раз підтверджує те, що зі сторонніх ззовні в квартиру не міг ніхто проникнути. Тоді в морзі, розповідає нам ось цей чоловік, він був разом із Ларисою і на власні вуха, говорить, чув, що судмедексперт після їх обурення почутим про збочені інтимні вподобання Ярослава. Зізналася їм, висновки щодо причини смерті написала такі, які від неї забажали. Я був перший, хто приїхав після уже розтину в тропарню міста Бучі і говорив з експертом, який робив розтин. Ну, що я почув, то для мене було шоко, тому що експерт, як не мав говорити деякі речі експертні, а саме, з її слів я зрозумів, що крім її
самої присутності, коли вона робила розтин, були інші особи, які не мали до слідства ніякого відношення. Це є грубе процесуальне порушення саме тим експертом. І версію, яка вона озвучила, що це було нещасний випадок, цю версію їй повідомили ті люди, які були присутні на тому розтині. Це теж є грубим процесуальним порушенням. Ви наполягаєте, що ви самі це чули? Я це чув, і тому я підтверджую. Є ще одна цікава деталь. Від Лариси та друзів Ярослава, з якими ми зустрілися під час зйомок програми, стало відомо, що за життя Бабич хворів на виразку шлунку, тому постійно дотримувався режиму харчування, як переконують нас, алкоголю ніколи не вживав. Відтак, наявність напівпорожньої пляшки пива в їх квартирі і його слідів на одязі є підтвердженням присутності тієї ночі когось стороннього в їх квартирі. За алкоголем, ну взагалі він йому не йшов, от знаєте. І в нього взагалі, у нас навіть вдома не було алкоголю. У Ярослава 1,08 проміли алкоголю в крові знайшли. Розумієте, це середній ступінь сп'яніння. Ярослава була залита футболка, так, я навіть пам'ятаю, да, з лівого боку, речовиною, вона точно була спиртовою, але, знаєте, чи то це було пиво, тому що, знаєте, наче солода такий запах був. Я віддала футболку на експертизу, слідчі їй не зробили експертизи. Сказали, що спочатку мені сказали, ну це недопрацювання ірпінських слідчих, ми їм випишемо догану, почекайте, ну це, кажу, серйозний доказ. Облита футболка. Тобто, можливо, людину заливали цим алкоголем. Тому що добровільно Ярослав би його 100% не випив би. У нас з Ярославом була домовленість про зустріч щодо наступного проєкту, який він збирався на неділю 29 липня. 2015 року, у людини купа планів, всі, хто його знав, як і співпрацював, жодна з цих людей не може повірити в версію про самогубство. Людина, яка принципово там не сприймала ні алкоголь, не палила. Кілька місяців тому на запитання щодо результатів розслідування справи від наших колег начальник слідчого управління поліції Київщини Олександр Осіпов розповів, хвороба Ярослава Бабича – вигадка дружини. Адже судмедексперт і при повторному розтині захворювання на виразку не встановив. Для того, щоб з'ясувати причини смерті, для того, щоб встановити, чи було потерпіло вміст алкоголю в крові, були проведені дві експертизи, одна з яких була за ініціативою вдови Ярослава Бабича. Під час проведення цієї експертизи встановлено, що в крові вміст алкоголю становив 1,8 проміли. І також встановлено, що вдова, зважає на те, що він не вживав алкоголь, оскільки він хворів на нібито виразку шлунку, що не підтверджується розтином тіла. Тепер Лариса Бабич, аби знайти правду, готова йти до Європейського суду, бо переконана, смерть її коханого – це чийсь чітко спланований сценарій. Попри результати двох експертиз і ось такі висновки слідства, Олександр Марчук переконує нас, він впевнений, вбивство Бабича було спланованим. Підтвердженням цього, говорить, є, зокрема, і сліди від удушення на шиї Ярослава. Адвокат переконує, у такий спосіб самотужки повіситися просто неможливо. Тим більше, каже, якщо зважити на зріст Бабича і висоту щабля, до якого була прив'язана мотузка, дивує їх і кількість та розташування борозд на шиї покійного. Коли я зайшов і подивився на сам труп Ярослава, то побачив три трансгуляційні борозди, які є на шиї. І, по-перше, дві борозди, вони затягнуті перпендикулярно шиї. Це означає, що вони, якщо є повішення, воно має трансгуляційна оця борозда іти доверху, бо людина в підвішеному стані. А тут, як будто затягували ззаді за спини. Це є в мене зразу виникла підозра, що цей випадок це є вбивство. І тому я наполягаю, що було достатньо розслідування і опитали того криміналіста, експерта, який робив розтин. Нам не вдалося записати інтерв'ю із лікарем у галузі судової медицини, спеціалісти даного профілю, коментувати висновки колеги на камеру відмовилися. Лікар-психіатр розповідає, сам бачив чимало самогубців, та от випадок Ярослава і справді є доволі сумнівним. То, що це странгуляція, це однозначно. Как они появились, я сомневаюсь, что человек самостоятельно способен вот,
такие вещи делать, или он настолько ловок, ну, я не представляю. Вот человек повесил веревочку, подвис на ногах, а как он теряет сознание, и как он потом надеется выжить, мне непонятно. То есть, на мой взгляд, это все-таки помощь. Товариші Ярослава наполягають у справі безліч нез'ясованих моментів. Відтак вони просто не можуть повірити основній версії слідства. Переконують, за останні 10 років знайомства вони ніколи не бачили на його тілі слідів від занять скарфінгом. Того самого збоченого виду отримання статевого задоволення. Ніколи я не бачив ніяких слідів у людини на шиї цих, значить, вправ чи справ, які йому приписують. І взагалі в це дуже важко повірити. Тому я для себе однозначно відкидаю на 100% цю версію. За Ярославом не помічав будь-яких відхилень від традиційних сімейних цінностей і те, що вважається морально допустимим в українському суспільстві. У мене немає ніяких сумнівів стосовно того, що версії про збочення – це якісь інсинуації, і не більше того. Я його ніколи не бачив п'яним. Мені здається, що бавлячись в такий спосіб, там, придушуючи собі і так далі, це має нести на собі якісь тілесні характеристики. Ярослав дуже часто ходив в футболках або в рубашках з коротким рукавом, з прозрачною тканю. Я ніколи там не бачив ні синців, ні рубців. Жоден з людей, які його добре знали, жоден з його друзів, вони не вірять в те, той мотив і в ті обставини, які намагається довести слідство. І дуже є багато підстав, які стверджують цю віру. Обрали, говорять, саме таку огидну версію смерті Ярослава не випадково. Друзі переконують, хтось сподівався, що через сором найперше перед дітьми дружина уникатиме розголосу. Отут і сталася, говорять, її головна помилка, адже тепер, коли Ларисі вже вдев'яте відмовили у визнанні її потерпілою стороною у справі, разом з нею обіцяють продовжувати боротися за справедливе розслідування. Чому не надати дружині статус потерпілого? Ми знаємо, в дуже резонансних справах статус потерпілої дружині, дітям давали. Лариса розуміє, що її устраняють, що не дають можливості зайти у справу, подивитися, що там в тій справі відбувається. І будь-які докази, які вона сама намагається слідству надати і показати, що ні, це не так, це неможливо, ці докази, скоріш за все, ігноруються. Те, що сказала мені патологоанатом, смерть настала о 2-й ночі. Тобто, виявляється, він в 12-й приїхав, втомлений після 16-годинного переїзду. Йому лебідки в господарстві теж не було. Де шукав лебідку, я запитувала у хлопців, з якими він їхав. Каже, ніхто не бачив, щоб взагалі бабич купував лебідку і не було де її там купувати. Розумієте? Ну, ніхто навіть по крамницям не ходив. Лебідка, значить, принесена. Спиртне йому треба десь було купити, сходити. Наскільки боляче і огидно бачите, як от оце вбивство замаскували, так? Тобто людина була хорошою, нормальною, працювала в серйозному підрозділі. Тут почала, ну, зі слів моїх друзів, якось боротися з корупцією, турбуватися про те, щоб фінансування підрозділу було у повній мірі. І тут бац, от саме от в цей час, коли це почалося, він, виявляється, став збоченцем, да, і отак от трагічно загинув. Ну, це, звичайно, свинство. В першу чергу, що ось так організували вбивство. В очі, розповідає Тетяна Іванова, кидаються і нав'язані на мотузці вузли, що також може свідчити про навмисне вбивство, адже, каже Ярослав, таких в'язати сам не вмів. Спеціалісти говорять, що для того, чтобы завязать узлы так, как они там были завязаны, человек должен был уже не раз этим заниматься. С первого раза он бы так это не сделал. Я разговаривала с очень многими психологами. И все психологи мне говорят, что человек, который решился на третьего ребенка, не просто один-два ребенка, да, а в наше время, который решился на третьего ребенка, у которого была крепкая, хорошая семья, жена и трое несовершеннолетних детей. Даже если у него есть какие-то, появились вдруг сексуальные отклонения, допустим, их не было, да, но они появились, сексуальные отклонения, в связи с какими-то событиями, которые он пережил, и вот это как-то там на нем отразилось. Он не будет это делать никогда в детской комнате перед портретами детей. Даже на простой вопрос, ну вот вы закрыли дело, вы считаете, что это было убийство по неосторожности, либо самоубийство? Даже на этот вопрос начальник следствия не мог ответить, потому что они закрыли дело, так и не установили факт, что это было.
Я уже молчу про всякі тонкості, які там викликають ряд вопросів. Ярослава Бондаренко теж переконана у тому, що Ярослава було вбито. Говорить, в квартирі не було знайдено жодних відбитків пальців, в тому числі і самого господаря. Відтак, каже, висновок напрошується сам собою, їх витер той, хто позбавив бабича життя. Коли я дізналася, що Ярослава вбито, а це саме вбивство, я іншу позицію якусь виключаю. І я скажу, що для нас самогубство, займання такими збоченнями для нашої віри просто неприпустимо, бо ми є традиціоналістами і сім'янинами за своєю суттю. Він відповідав за фінанси, і мені відомо з його розмов, що він був дещо невдоволений щодо людей, які почали приєднуватися до Азова. Кого і хто він мав на увазі, він мені не повідомив, однак я знаю, що такі труднощі у нього були. Правоохоронці ж твердо стоять на своєму. Говорять, на жаль, це дійсно трагічний збіг обставин. Нам розповіли слідчі, є і були зацікавлені у встановленні реальних обставин смерті Ярослава. Та от жодних доказів сумнівам дружини його товаришів вони не знайшли. Вдову Ярослава Бабича не визнавали потерпілою, оскільки відповідно до чинного законодавства, а саме статті 55 Кримінально-процесуального кодексу, якщо не завдано матеріальних, моральних, будь-яких збитків особі, вона не є потерпілою особою по кримінальному провадженню. Що дуже странно, діло возбуждено по 115 статті, нет потерпівших. І оказывается, що вбивство чоловіка, як мінімум, моральний вред нікому не причиняє. От нікому із родственників моральний вред не причинен вбивством чоловіка. А милиция, конечно, это полиция. Полиция, конечно, это обосновывает тем, что у нас были медэкспертизы, медэкспертизы не давали нам основания считать, что это убийство, поэтому мы никого не признавали потерпевшими. Но если у вас не было основания, вы бы не заводили по 115-й криминальное провадження. А у них трое несовершеннолетних детей совместных. Никого не признали потерпевшими по делу. Более того, когда закрыли дело, ей об этом даже не сообщили, она об этом узнавала через третьих лиц, и ей даже не дали постановление о закрытии для того, чтобы она имела возможность его обжаловать. Суд обязал следственные органы рассмотреть ходатайство о признании потерпевшей по сути. Через несколько дней после этого появилось постановление о закрытии кримінального провадження. По справедливість, найперше кажуть, у відношенні до трьох дітей покійного товариша. Нині вимушені звертатися до Європейського суду. Стаття 55 Кримінального процесуального кодексу не передбачає можливості слідства отримати будь-яку відмову в статусі потерпілого на час відкритого кримінального провадження. Тобто зараз, звичайно, це зрозуміли слідчі і намагаються таким чином закрити кримінальне провадження, щоб у дружини не було жодної змоги ознайомитися з матеріалами слідства. Вона вважає, що це було вбивство, причому вона вважає, що це було не просто вбивство, а це було вбивство іменно по політичним мотивам. Владів достатньо великим кількістю інформації, крім того, через його счета відкриті на нього проходили якісь гроші, які отримав батальйон Азов. Іменно це було причиною владіння їм великим кількістю інформації була причиною того, що його умисно вбили. Лікар розповідає, скарфінг вельми небезпечний для життя, тому зазвичай наодинці такий вид інтимних розваг не практикують. Тим більше, говорить, дуже рідко для удушення використовують мотузку. Чаще всего это делается только при помощи партнера или партнеров. И какое-то мягкое там, одеяло, подушка кладется на лицо, никто не давит на шею, так чтобы просто перекрыть доступ кислорода. И потом вот почувствовать тонкую грань между жизнью и уже не жизнью может только сторонний человек. Великі сумніви, зізнається, у нього викликає і сам спосіб повішення. Знову ж таки, каже, як з точки зору отримання задоволення, так і можливого способу самогубства. Я бачив дуже багато фотографій, і своїми очима бачив суїцидів. Не схоже. Чому? Во-первых, когда идет узел спереди, естественно, да, подъязычная косточка не ломается, но идет исключительно давление на сонной артерии. Человек просто теряет сознание, а доступ кислорода в легкие происходит. Не происходит доступа кислорода в мозг. При самоповешении люди стараются делать это все стоя на коленках, чтобы даже в случае утраты сознания, даже если упасть, то чтобы веревка позволила выжить. В данном случае шансов выжить нет вообще. Просто то, что человек подсел на ноги,
шансов дати, щоб він встане, не дають ніяких. Як ми з'ясували, товариші Ярослава одною з основних версій вбивства називають його непримиренну націонал-патріотичну позицію. Цей чоловік розповідає, ось так вбити і виставити збоченим самогубцем абсолютно у стилі російських спецслужб. Я вважаю, що це було вбивство. Це ж абсолютно їх там багаторічний прийом, який вони застосовували нараз і на території Росії, і на території інших країн світу. У Ярослава була широка мережа особистих контактів, і я не виключаю, що там були контакти з російськими організаціями. До речі, після цієї загибелі Ярослава, через там 2-3 тижні в Росії там було там коротеньке повідомлення, що ФСБ накрило цілу мережу по десь близько 10 міст Росії. Тобто в Росії це теж організація контрсистемна, організація, яка виступає проти режиму, кремлівського режиму в Росії. І оскільки це люди, яких неможливо залякати, неможливо купити, вони справді складають загрозу російському режиму кремлівському. Тому версія, в тому числі іноземні спецслужби, абсолютно не можна відкидати. Те, що озвучують правоохоронці, там, особисто я, жодної віри цим словам немає. Більше того, відмова родині, жінці надати можливість ознайомитися з матеріалами слідства, матеріалами справи, абсолютно чітко є сигналом, що щось там не так. Сумніви в усебічному та неупереджено проведеному досудовому розслідуванні справи за фактом смерті колеги є і у нашого експерта. Адвокат розповідає, навряд чи юрист за фахом та батько трьох дітей вирішив би вкоротити собі віку в дитячій кімнаті. Запитання, говорить, дійсно викликає розташування слідів на шиї покійного. Наличие трьох стабілізованих борозд говорить о том, що, в общем-то, скорее всего, його підтягували вверх по этой шведской стенке. Но это мое предположение, потому что для этого нужно довольно тщательно осматривать труп. Я считаю, что это системный недопуск в дело. К сожалению, это не новость. Я могу сказать, что в деле об убийстве адвоката Юрия Грабовского группа адвокатов, меня в том числе следователь, по надуманным предлогам не допускает для ознакомления с материалами дела в качестве представителей потерпевших. Здесь то же самое, просто годичная давность. И здесь есть несколько вариантов движения. Первый – это тот, которым движется сейчас вдова погибшего. Это оспаривает постановление следователя. Это нормально. Второй момент – можно поставить вопрос о том, что следователь манкирует своими служебными обязанностями, фактически совершает должностное правонарушение, злоупотребляет ими. Выносит, в общем-то, процессуальные документы, ну, как бы вам сказать, которые не основываются на материалах дела. То есть можно поставить вопрос о преступности совершаемых им действий. Попробую зайти с этой стороны. Редакція програми не наполягає на правдивості повідомленого нам рідними та друзями Ярослава Бабича. Водночас служба порятунку, як і завжди, не може залишитися байдужою до відчаю матері трьох дітей, які досі, кажуть, чекають на повернення тата. Усі разом вони впевнені, батька, який до останнього подиху переймався долею та інтересами країни, було вбито саме через це. Ми не можемо викорінити зло із нашого світу, але ми можемо його викривати і шукати нові методи боротьби із ним. Я вам дякую, що дивилися службу порятунку. Традиційно бажаю усім нам сили і мудрості, і вірте у краще.